Вас вітає погода на Сімоні. Дізнаємось про температуру за вікном 21 квітня в середу. Опади в Україні, але градуси підвищаться. На заході України в Закарпатті 7-16 градусів тепла. Буде триматись хмарна погода, починаючи з середини дня, і йтиме дрібний дощ, який до вечора стане сильнішим. У північних областях від 10 до 14 градусів тепла. Хмарна погода. У день очікується дрібний дощ, який ближче до вечора може посилитись. У південних областях 11-15 вище нуля. Уночі піде дрібний дощ. У день та ввечері він очікується знову. У східних областях плюс 14. Хмарна погода. Дрібний дощ закінчиться ще до світанку. Ранок і день минуть без опадів, а ввечері вони розпочнуться знову, проте вже більш сильніші. В центральних областях плюс 14. Зранку до вечора небо буде вкрите хмарами, і у другій половині дня можливий дрібний дощ. 21 квітня, в середу, з самого ранку небо у Києві вкриється хмарами, які протримуються до кінця дня. У день і ввечері буде йти дощ. Плюс 6 вночі, в день 13 градусів тепла в столиці України. 21 квітня, в середу, в Харкові буде хмарно. Уночі йтиме сильний дощ, який до ранку повинен послабшати. У день він знову посилиться, проте до вечора повинен припинитись. Плюс 8 вночі і плюс 13 – температурний максимум в день. Вітер південно-західний слабкий. В Харківській області в середу похмуро. Нічний сильний дощ вранці йтиме слабше. У день він може посилитись, але до вечора повинен закінчитись. Від 7 до 15 градусів тепла протягом доби. За місячним календарем період творення. Сьогодні добре йдуть самостійні громадські колективні роботи. На вашому порозі професійний успіх. День вдалий для переговорів. Ще день активного відпочинку в колі сім'ї і до того ж кращий день для лазні. Сприятливо націлитись на зміцнення стосунків у сім'ї, зайнятися благоустроєм житла. Це сімейний день, добре бути разом з сім'єю. Погода на Сімоні бажає гарних прогнозів, здоров'я та злагоди в родинах.